Збив пішохода, загубив пасажирку і накивав п'ятами. На Столичному проспекті Героїв Сталінграда автопригода. Мотоцикліст на шаленій швидкості збив пішохода. Чоловік намагався перейти проспект в недозволеному місці. Та не встиг він зробити кілька кроків, як опинився знову на узбіччі. А поряд з ним ще й лежала дівчина в шоломі. Як з'ясувалося згодом, водій двоколісного мчав на шаленій швидкості. Збив пішохода і загубив свою пасажирку. Однак з невідомих причин кермувальник зупинятися не став. Без допомоги залишив не лише постраждалого, але й свою подругу. Мотоцикліст просто накивав п'ятами. Допомогу потерпілим надавали дві бригади медиків. Пішохід з переламаною ногою забрали до лікарні. Подруга мотоцикліста від медичної допомоги відмовилася. Відмовилася вона й коментувати вчинок свого товариша. Тож чому водій двоколісного не побачив пішохода і не зупинився ані до аварії, ані після, з'ясовують правоохоронці. Більше відео про цю зухвалу аварію дивіться на офіційному каналі Magnolia TV у Ютубі.